Микола Давидюк, політолог, з нами зараз, просто зараз на прямому зв'язку. Микола, вітаю вас. Як мене чуєте? Слава Україні! Героям слава. Чую вас нормально, дякую. Добре, Микола. Ну, тут, власне, говоримо про те, про заяви Столтенберга, що Україні, мовляв, допомагаємо, але НАТО не є учасником конфлікту. І спостерігали, як назвав сам президент, цей пінг-понг між Польщею і Сполученими Штатами щодо надання додаткових авіаційних сил Україні. На вашу думку, чи достатньо, чи всі ресурси використала вже Україна, наш дипломатичний фронт, для того, щоб тиснути на Захід? І, можливо, у нас ще є якісь резерви? Дивіться, я перше, що хотів би сказати, я зараз знаходжусь біля 25-го ліцею в місті Житомир, він ось так виглядає. Ага. Це для розуміння нашим глядачам, і нехай позвонять своїм родичам в Росії і скажуть, що росіяни стріляють, як каже Путін, виключно прицільно по військових об'єктах. Це школа. Тут вчилися діти. Якщо зайти зараз в внутрішній двір, це розвалені класи, це розвалені згорівші книжки. Ось так працює Путін. І відповідаючи на ваше питання, ні, не всі інструменти ми використали. Ми використовуємо, мені здається, наші дипломати сьогодні борються, як і наші воїни. Вони борються, як наші волонтери, вони борються, як всі наші громадяни, і намагаються зробити все можливе, щоб дійсно десь отримати зброю, десь отримати закрите небо, десь отримати додаткові кошти, але мені здається, вся країна мобілізована, але не завжди всюди є розуміння. Це складні процеси, ми розуміємо, що літаки, які можуть бути отримані, вони потребують заміни на території Польщі, тому що Польща розуміє, якщо, не дай Боже, з нами щось станеться, вони наступні. Аналогічна історія. Сполучені Штати теж розуміють, що важливість передачі на територію Польщі своїх нових літаків, як це може розізлити Путіна. Але я нагадаю, що Путін атакує, він вбиває дітей. Зараз якраз ми говоримо, новина з'явилася, що в Маріуполі вдарили російські окупанти по пологовому будинку. І ось це питання і для пана Байдена, і для всього західного світу. Ось так ви хочете будувати світ? Ось таке західне лідерство. І мені здається, що якраз потрібно тиснути всіма методами, всіма інструментами, в тому числі інколи навіть недозволеними. Ми б'ємо ворога відчайдушно. Жодна країна в світі так не била Росію, як б'є сьогодні Україна. Тому нам треба допомагати. Якщо ми просимо набої, то мені здається, що нам треба давати набої. Тому що сьогодні українська нація якраз бореться ворога найсильніше.